21 лютого відбулася сесія Мукачівської районної ради. Тоді в ході засідання приділили увагу керівнику управління освіти, молоді та спорту Мукачівської РДА. Депутати звернулися до місцевої прокуратури та поліції із проханням визнати роботу начальника освіти незадовільною. Протягом періоду з травня 16 по теперішній час в жодному загальноосвітньому навчальному закладі району не проведено жодного конкурсу, хоча в районі були та є понад десятки закладів освіти без керівника. І деяких керівників призначали поза конкурсом і всупереч закону. Є багато досить недоліків у роботі, є багато різних питань, є по обранню на конкурсній основі наших директорів шкіл. Відповідно до законодавства ми розробили ці питання. Звітності нема, нема про звіту про виконання цього, не виставляються питання на сайти. 16 березня в інтернеті з'явилось інтерв'ю начальниці управління освіти та молоді і спорту Мукачівської РДА, в якому Світлана Кашеля заявила про нібито упередження ставлення до неї, чим викликане невдоволення роботою освітянки у депутатському корпусі та представників місцевого самоврядування, далі прямим текстом. І до нас центр журналістських досліджень прийшла Кишеля Світлана Ілічна, начальник управління молоді та спорту Мукачівської районної адміністрації. Після цього інтерв'ю освітяни Мукачівського району, які неодноразово стикалися із цькуванням від самої начальниці управління освіти, молоді та спорту Мукачівської РДА, вирішили розповісти нашим журналістам про роботу Світлани Кишелі. Та розпочати своє вивчення питання ми вирішили із сільських голів, які безпосередньо знають, що відбувається у навчальних закладах краю. У нас у загальноосвітній школі перших-других ступенів поставили нову котельню. Як виявилося, для управління освіти ця котельня – то є режимний об'єкт. Туди може попасти лише керівник освіти, який особисто тримає ключі, і я не можу попасти ні у котельню. Директор школи, відповідно, ключів від входних дверей немає, і не зрозуміло, яка то котельня. І що там усередині є, я її не бачу. Наша сесія сільської ради, слава Богу, цього року прийняла рішення про створення музею у селі Великі Лучки. Відповідно, ми направили 200 тисяч гривень коштів для того, щоб відремонтувати приміщення, в зв'язку з тим, що будівля загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів знаходиться на балансі і у оперативному управлінні в освіті. Однак, не зрозуміло мені, чому ці кошти просто лежать на рахунку. При тому, що ремонт це зробив, роботи це виконали якісно, по незрозумілих причинах освіта просто відмовляється ці документи підписує і починає нав'язувати якісь свої підрядчики, якісь свої схеми і так далі. Це була розмова, відбулася у заступника голови адміністрації Боєва Олександра Ярославовича, де ми спілкувалися із начальником, начальницею управління освіти. На жаль, вона чітко і змістовно не могла дати відповідь, що в чому причина того, що не підписується рахунок. Вона сказала, не підпише, бо тому що має бути її підрядчик. Мені так було дивно, адже вона знає, що була така ситуація, ремонт здійснювався надвірного туалету у загальноосвітній школі перших-других ступенів, і чомусь там фігурувала сума 100 тисяч гривень. Причому роботи було виконані на 40. Після втручання районного депутата, відповідно, загальний обсяг робіт зменшився на 40 тисяч. Ці кошти були повернені в бюджет. За 3 роки на балансі управління освіти дошкільного навчального закладу жодної копійки не було виділено. Я це не на одній нараді, не на одній колегі наголошував. Жодної копійки. Тобто мова йде про функціонування закладу, бюджетного комунального закладу, який має 180 діточок. Одні з 15 по теперішній час, одні прийшли видатки, це ті, що я 30 з гаком тисяч гривень передав як субвенцію в районний бюджет, щоб запустити башню Рожновського водопостачання. Все. Більше нічого. Конструктива в роботі, все, агресія, емоції. М'яко кажучи, некомпетентність страшезна по роботі і агресивний випад у сторону керівників, які очолюють установи. Від сільського голови Горонди дізналися про випадок, коли через тиск із боку начальника управління освіти, молоді та спорту Мукачівської РДА директор дошкільного закладу навіть потрапила до лікарні. Тому вирішили запитати безпосередньо в неї про інцидент. 2 роки тому назад Світлана Ілічна звинуватила мене у дачі неправомірної вигоди. Їй визвала поліцію, була відкрита кримінальна справа. Після того я попала в лікарню. І так сталося, що лікарям, як
в стаціонар. Так, коли я була на в амбулаторному лікуванні, дзвонили, що срочно закривати треба лікарняний, виписувати хвору із лікарні, бо її треба срочно на роботу. Коли лікарю бувшому за відділення терапевтичному Елі Іванівні подзвонили, що треба виписати таку хвору з лікарні, вона мене викликала до себе в кабінет і сказала, що «Любочка, я не знаю, які у вас там проблеми, але дзвонили з відповідних органів, що вам треба закрити лікарняний». У мене на той час був тиск 160 на 120. При нормальному моєму тиску 90 на 60. Жінка також розповіла, як останніми роками Городівський ДНЗ майже не отримує фінансування від управління освіти Мукачівської РДА. Коли ми перейшли на управління освіти, фінансування в нас значно зменшилося. Зараз захищені статті, зарплата, харчування. По-моєму, в 2016-му, а в 2017 році нам виділили були миючих засобів трошки. І з того часу по грудень 2018 року не було нічого. Наводячи деякі приклади, пані Любов припускає, що її навчальний заклад умисно оминають при розподілі коштів, миючих засобів та канцтоварів. На початку листопада 2018 року мені передзвонила керівник Великолучківського дошкільного закладу, вона є керівником нашого куща, що треба підійти до управління освіти, бухгалтерію, підписати документи, бо нам виділяють міючі засоби. Підійшовши до бухгалтерію, мені повідомили, що на Городівський садочок не виділено нічого. Десь приблизно через 2.5 тижні мене визвали в управління освіти, поставили переді мною такий кульок з миючими засобами, там дві гали були, по-моєму, якісь губки, ну, гривень на 300. Я навіть не знаю, скільки то стояло, тому що накладну мені не дали. Я накладну писала від руки сама. Писала, скільки там, ну, як назва товару, як він називається, скільки штук, в мене там накладна є. Я пішла в бухгалтерію через пару тижнів, кажу, мені треба то списати, як то мені прийшло, дайте мені накладну. На що сказали, що вас немає, то, значить, виходить, у мене була спонсорська допомога. Відколи посаду начальника управління освіти, молоді та спорту Мукачівської РДА обіймає Світлана Кишеля, фінансування не вистачає і загальноосвітній школі у селі Горанда. Тут проблеми із покрівлею даху, із водопостачанням, з миючими засобами та іншим. Я зверталася неодноразово і не один раз із відношеннями до управління освіти по хоча б капітальному поточному ремонту мережі водопостачання, каналізаційної системи. Нам виділяли кошти і роботи проводилися, але чогось так складалося, що майже жодна робота, жоден об'єкт не завершений до кінця. До прикладу, уже четвертий рік у школі є внутрішні туалети. Проте вони тут не функціонують, оскільки каналізація не зроблена і водопостачання тут немає. Через це діти змушені користуватись туалетами на дворі. Вони встановлені, тому що старий корпус, це основна школа, він передбачав приміщення для внутрішніх туалетів. І нам зробили, а вони знову не функціонують. Тобто туалети є, як бутафорія, в принципі, тому що вони, я би не сказала, що погано, гарно облаштовані, але водопостачання там не на належному рівні. Вода проведена, але потужності качати воду на другий поверх, а в нас туалет на першому для хлопчиків, на другому для дівчаток. Немає. Не знаю, чи є такі школи, дуже мало, де не зроблено ремонту зовнішнього фасаду, не зроблено дах, ви можете подивитися. Можна було вже за ці роки і подумати про таку школу, як Гранда. Кілька років тому Городівська ЗОШ перших-третіх ступенів виграла конкурс від GoCamp. За умовами конкурсу дві школи нашої області отримали комп'ютерні комплекти. Одна з умов була те, що школи, які виграли цей конкурс, брали в ньому участь і перемогли, а це були всього дві школи, я знаю, в області, і одна в нашому Мукачівському районі. Вони отримують комп'ютерні комплекси. Ну, ми їх чекаємо до сьогоднішнього дня. Постає питання, де ці комп'ютери, у чиїй власності? З бажанням розповісти про цькування з боку начальниці управління освіти, молоді та спорту Мукачівської РДА звернулася і колишній директор Страбичівської ЗОШ перших-третіх ступенів. Вона розповіла, як через погрози та утиски була змушена покинути посаду директора та навіть потрапила до лікарні з інсультом. Спочатку я дивувалася, думала, чому вона вибрала жертву саме мене і використовувала для того різні методи, знову повторююся. Вона принижувала мою людську гідність, гідність керівника. Вона
втягувала мене в різні брудні розмови, до яких я не мала взагалі ніякого відношення. Вона мене довела до такого стану, що цькуючи мене і переслідуючи, я потрапила на лікарняне ліжко, де різдвяно-новорічні свята я провела в лікарні, і висновок МРТ – інсульт. До школи тоді прийшла незапланована перевірка. Після неї Ганна Грешко написала заяву на звільнення із посади директора. Стан здоров'я погіршився, і я написала заяву про те, щоб мене перевели із посади директора школи на посаду заступника директора школи з навчально-виховної роботи. Але і це не влаштувало Світлану Ілічну, тому що їй потрібно було обов'язково призначити і трудовлаштувати свою подругу, яка на той час працювала у мене в школі, виконувала обов'язки педагогорганізатора. Вона шантажем, різними перевірками знову довела мене до такого стану, що я змушена була написати заяву про перевід із заступника директора з навчально-виховної роботи на посаду вчителя. А який шантаж? Такий, що якщо я не напишу заяву про перевід, вона 3 квітня прибуває з цілею комплексною перевіркою і будуть трясти весь колектив. Це не перший випадок, коли через тиск Світлани Кишелі люди звільняються з посад. 20 жовтня 2016 року під тиском начальниці управління Кишеля Світлани Лівної я був змушений написати заяву на звільнення, але по самій суті, по сьогоднішній день з 2016 року мені не видано ні трудову книжку, ні зі мною не розраховано. Вона просила, щоб там списати деякі матеріали, а я, так як я то не приймав і не зміг якось тим самим списувати. Незадоволені роботою начальниці управління освіти, молоді та спорту Мукачівської РДА депутати Мукачівського району. І керівництво управлінням, я не системним. В зв'язку із цим, наприклад, в цьому році ще 21 мільйон гривень вільних залишків освітньої субвенції не розподілені на капітальні ремонти, бо немає ні обґрунтованого, планованого її пропозиції щодо поділу цих коштів. На останньому засіданні Мукачівської районної ради всі депутати Мукачівського району проголосували одноголосно за визнання роботи керівника управління незадовільним. Тож, чи дійсно Світлану Кишелю цькують та принижують, чи навпаки тиск на підопічних здійснює сама начальниця управління освіти, молоді та спорту Мукачівської РДА, висновки робіть самі.